11 червня у Чернігові презентували наукову роботу, присвячену архітектурі міста. Річ, втім, не про сучасні будівлі. Ми 3 роки працювали над темою, яка присвячувалася вивченню пам'яток монументальної архітектури Чернігова-Сіверщини давньоруського часу. Справа в тому, що феномен будівництва монументального на нашій території, він починає свою історію з давньоруських часів, коли тут виникають споруди, що не були в традиції місцевого населення. Чернігів, а за ними і інші міста цього краю перетворюються на міста візантійського типу. 5 чернігівських монументальних пам'яток – це Спасо-Преображенський, Борисоглібський та Успенський собори, П'ятницька та Ілінська церкви. Олена Черненко, яка є співавторкою праці, наголошує, Чернігів – унікальне місто для всієї Східної Європи, адже саме тут знаходиться третина всіх східноєвропейських пам'яток архітектури до монгольського періоду. На території України Чернігів – єдине місце, яке зберіг 5 пам'яток монументальної архітектури у наземному вигляді, тобто у вигляді існуючих споруд відреставрованих. Дещо змінений все їх вигляд, але це унікально не тільки для нашого міста, для України. Це унікально для усієї Східної Європи. Ніде більше такої кількості пам'яток монгольської доби немає, не зберіглося. До видання увійшло 18 статей, в яких подано інформацію щодо місцезнаходження, історії створення та функціонування архітектурних та будівельно-конструктивних особливостей, перебудов та реставрації, досліджень, ступеню збереженості, сучасного вигляду та використання пам'яток.